Але я не знаю, я не можу вайбувати з чоловічою поезією. Типу, неважно, який чоловік, я не можу вайбанути з чоловіком. Я можу з чоловіком, не можу. Ну, реально, він по-перше, він не пише про покритих мужиков, ладно? Та, блядь, я не про вас вже, я просто кажу про те, що я не можу вайбувати з чоловіками, типа, ну... А з Давідіком, коли я була підлітком, я могла слухати якусь таку штуку, типа, і думати, вау, типа, як цікаво, чоловік може мене заманити, типа, в якусь хуйню. А зараз, заманити. Щоб я, блядь, вайбанула з типом, це мені треба наюзатись, ну, типа, або набухатись, ну, типа, тоді я можу вайбанути. А так, типа, я вчора вайбанула, вчора вайбанула, що це просто неможливо. Майже неможливо, типа. І я, чесно, and I'm happy. I'm happy that I'm not vibing with men when I'm sober. Блін, а може по-нашому? Не розумію. Чуєш? Марія, написано, приносити з собою різні спиртні напої. Спробуй, відчуй. Я це читала. А ми тут окрошечки я похавали. Не знаю, я... Нам я... дали навіть це... Ложку? Ну, я бачила, і нормально. Саме. Ну, типу... Ми принесемо, я говорю, два хліба. Єбать, ми бешкетниці! Бешкетниці? Тупо, взяли, блядь, порушили закон в літньому саду. Та люди бачать, що нам сьогодні погано, знаєш?